Атмосфера новорічних свят запанує у Вінниці з 19 грудня. Традиційно в День Святого Миколая запалять головну міську ялинку у Центральному парку. Розважатиме гостей репер Хас. Традиційно майже місяць будуть проходити новорічні різдвяні свята, де є такий великий, напевно, комплекс заходів, комплекс розваг, які прийдуться по душі, я думаю, найперше це нашим діткам і маленьким вінничанам, але я хочу сказати, що на свій смак, напевне, знайдуть розваги всі вінничани і гості нашого міста. Помилуватися на новорічну красуню можна буде до 13 січня. За цей час на вінничан та гостей міста очікуватимуть безліч концертів, фестивалів, вистав, майстер-класів, турнірів та ще чимало цікавинок. Зокрема, з 20 грудня малеча матиме можливість покататись на рейсі святкового трамваю за маршрутом Вінниця-Новорічна. Під час подорожі дітвора братиме участь у святковій програмі, а в салоні лунатиме жива музика. А на площі Ліверпуль працюватиме локація «Новорічна пошта». Там вінничани та гості міста зможуть відправити новорічну листівку із привітаннями своїм рідним, близьким або друзям. Також вперше показуватимуть новорічні фільми «Просто небо». На площі Ліверпуль на Вінницькій новорічній пошті буде тематичні фотозони, музичні інтерактиви, новорічні караоке, зупинка новорічного трамваю, який курсуватиме під час новорічних свят, майстер-класи танцю, щоденний показ, до речі, вперше цього року, новорічних фільмів «Прямо просто небо». Також будуть вітальні листівки. Ось так буде виглядати наша новорічна пошта, куди може завітати кожен охочий. З 11 грудня можна писати листи Святому Миколаю. Головна несподіванка – вінничан не вітатиме Дід Мороз. Його замінять Святий Миколай та Санта-Клаус. Окрім цього, вінничанам пропонують започаткувати традицію – зустрічати Новий рік на Європейській площі біля вежі під зворотній відлік годинника. Таку практику вирішили взяти з прикладу європейських міст. Ми започатковуємо гарну, сталу європейську традицію, яка притаманна досить великим і популярним містам Європи, які відзначають саме в новорічну ніч зустріч Нового року біля вежі або на своїй центральній площі, яка в них асоціюється з якимись подіями або є для них досить важливою і головною. У святкові дні 31 грудня, 1 січня та 7 січня проїзд у громадському транспорті буде безкоштовним. У міській раді нагадують, поки в країні війна, не потрібно використовувати піротехніку та різні види фейерверків. Віталій Бондарєв, Богдан Олійник, новини телеканал Вінниччина.